11-річний Максим з Полонного взяв участь у пробігу, щоб шанувати свою прабабусю. Їй вдалося пережити тяжкі воєнні роки. Моя прабабуся, вона їй було тоді 8 років. Вона тоді дуже важко пережила всі моменти. І вона не могла ніяк втікати, тоді були дуже важкі часи, і фашисти завоювали ту територію, і вона всього-навсього подавала патрони, і це рятувало життя деяких людей. Організатори легкоатлетичного пробігу, а це обласне відділення Міжнародної асоціації ветеранів фізичної культури і спорту та обласне відділення Національного олімпійського комітету України, запевняють, організували забіг для того, аби об'єднати різні покоління однією ідеєю толерантності. Ми дуже вдячні, що нас гарно зустрічають, і надіємося, що і далі буде зустріч, і в віках будуть пам'ятати цю війну, де мільйони наших українців загинули, щоб захистити батьківщину. Легкоатлетичний пробіг, присвячений Дню перемоги, продовжуватиметься ще 5 днів та охопить всі райони області. Анна Оникієнко, Юрій Чорний з Полонського району для інформаційного випуску.